У Дніпрі провели вперше в Україні турнір єдиноборств в новому ексклюзивному форматі. Змагання під назвою одноіменної ліги «Hard Combat» відбулися на відкритому повітрі у комплексі яхт-клубу «Січ». Саме тут розташували спеціальний ринг збільшеного формату для проведення поєдинків 2 на 2. Ми створили промоушн-компанію «Hard Combat Champion League», которая будет проводить от любительского спорта в профессиональный пойдет, где пацаны могут драться, социализироваться в соцсетях, развиваться и нести правильную идею нашему обществу, нашей стране. Hard Combat – це напрямок командного багатоборства у складі двох бійців. Вага кожної команди – до 170 кілограмів. Одночасно в рингу б'ються дві команди в повний контакт. А проводиться турнір за олімпійською системою з вибуванням після першої поразки. У дебютному турнірі взяли участь 8 пар спортсменів. 16 майстрів з різних видів єдиноборств приїхали до Дніпра з Білорусі, Туркменістану та різних міст України. Я дуже уражений цим форматом. Бо це вельми видовищно, це нечто нове, це дуже файне шоу. І такого я ніде не бачу, широко кажучи вам. Були різні формати на бинтах, там, на голих кулаках, але ж усе-таки 2 на 2, ну, це такий вельми важкий формат. Новий формат мені дуже подобається, у мене є бажання ще виступати. Ну, следующий раз выиграем обязательно. А чем понравился? Ну, интересно, 2-2, потому что первый раз мы не очень готовились, первый раз. Ну, не получилось, готовиться не получилось. Ну, следующий раз будем выиграть обязательно. У цей вечір на ринзі зустрілися представники різних стилів, щоб довести і вирішити, який вид спорту сильніше – бокс чи карате, кікбоксинг або рукопашний бій, самбо чи тайський бокс. Завітали на змагання й багато відомих та знаменитих спортивних особистостей. Ізюмінка необычності. То есть 2 на 2 все-таки как бы спортсмены меняются между собой. То есть ты, допустим, если профессиональный бой там в боксе, ты готовишься к одному бою всегда. То есть знаешь противника, изучаешь, а здесь тебе как тебя ждёт неизвестность, грубо говоря. У підсумку поєдинки вийшли безкомпромісними та цікавими, але за погодних умов та сильної зливи організатори були вимушені зупинити проведення турніру і перенести один півфінал, фінал та показовий бій у категорії К1 на іншу дату. А у фінал вже вийшли Владислав Кушель і Владислав Кухарін, команда White Knights. Їх суперники визначаться пізніше у другому півфіналі між командами Квазар Артем Шахов і Владислав Єрмолаєв та Z-Fighter Дмитро Басараб і Євген Харабет. Усі ці поєдинки проведуть в рамках вже наступного турніру Hard Combat у листопаді цього року.